Добрий день! Сьогодні з вами мадам Надін. Хоч у нас канал розважальний, але сьогодні ми вирішили зробити торт. Торт називається «Мадам Надін». Я взяла тут у мене дві порції, вже замісила, а потім вирішила зняти. Але все я розкажу і покажу, що далі буде. Рецепт я закріплю. Але хочу сказати, що я взяла тут дві порції, буду розповідати на одну порцію. Завжди роблю я круглий, а сьогодні зробила, хочу зробити більший, квадратний. То що мені треба? Більше торт розміром. Так, називається «Мадам Надін» на тісто 100 грам масла або маргарину. Це на одну порцію. 100 грам меду, 1 стакан сахару. Це ми розтепляємо трошечки на паровій бані, так що простав маргарин, звісно, і мед. Потім додаємо десь до стакана сметани, 1-2 яйця, якщо маленькі яєчка, то 2, якщо величеньке, то можна 1, ну я 2 кидаю, не помішає. 2,5 стакани муки та пів чайної ложечки соди, погасуємо муку. І ще, обов'язково, коли ми це все вимішали, то я додаю горіхи. Горіхи обов'язково. Вони дають присмак, мед дає колір і смак. Звісно, горіхи у мене це цілі, я приготувала і вже їх порізала. Я люблю, коли вони порізані. Не потовчені, не перемелені, а щоб так відчувалося. Все ж додаємо, коли все перемішали. І знову дуже добре перемішуємо. Виходить десь на рецепт, у мене на одну порцію 25 горіхів. Ну, я завжди не рахую. Дивлюся, скільки мені потрібно. Хто любить більше, хто любить менше. У мене чоловік дуже любить цей торт і любить, щоб горіхів було побільше. Гарненько ми його перемішуємо. Як я вже розповідала, будемо пекти не кругла форма, а хочу зробити більшу. У мене квадратна форма, я її змастила. Така форма вже вигорівша, але хороша, гарна, не пристає нічого. Тепер я цю порцію розділяю на три частини. Десь так, візуально. І виложуємо сюди. Торт дуже смачний, спробуйте. Нема нічого такого сложного і дуже смачного. Він тут в мене ще збільшиться, ці підійде з коржі. Не треба сильно то з тим робити, то що він ще збільшиться. Сода є. Я беру тоді ложечку з водичкою. Так. І беру просто їх рівненько розрівнюю. Ось так. І будемо випікати. Випікаємо до того кольору, як він покоричневіше, і він дуже швидко печеться. На градусі 180-200. І дивимося, як випікається, щоб він буде збільшиться у два рази, підніметься. Я потім покажу. І такого коричневого матиме коричневий колір. Ставимо в духовку, в гарячу.
Так, пройшло 20 хвилин, 25. Так, зарумянився він у мене, піднявся, гарячий. Зараз ми його виложимо на полотенечко і знову будемо наложувати коржі. Ну, я думаю, тут вийде не 3, а навіть 4, буде високий торт. Побачимо. Запах смачний. Процес у нас пішов. Наступний корж. Тоже такий румяненький, як і перший. Я думаю, що вийде ще 2 коржі. Будемо знімати. В цей час, поки у нас печуться коржі, 2 коржі у нас вже є, ми готуємо помадку. Крем у нас буде сметана з цукром, а ця помадка буде на торт. Я беру на маленький, на круглий, мені потрібно 3-3-3. Це у нас 3 столові ложки цукру. Я беру так з горою. Так, це можемо поки прибрати. Так, 3 ложечки какао. Так, 3 є. Я думаю, що цього достатньо, хоч і великий торт, мені здається, його достатньо буде. 3 цукру, 3 какао. І обов'язково додаємо 3 ложечки сметани. Сметана домашня. Розмішуємо і ставимо варити. Варимо на малесенькому огні і не дуже довго. Тільки для того, щоб розтав цукор. Це 2-3 хвилини, не більше, не потрібно варювати його сильно. Цукор розтав, почав кипіти на повільному огні. І зразу кидаємо грудочку масла. Знімаємо з огня і даємо остити. І це буде у нас помадка на торт. Тим часом, поки у нас допікаються коржі, ми цим можемо зайнятися для того, щоб воно прочахло. У нас 3 коржа вже є. Четвертий ставлю допікатися, останній. Можна було зробити і 3. Завжди робила 3, щось подумала багато. Поки цей час я пеку, ось в мене вже помадка зварилася. Вона зараз рідка, але коли вона остине, прочахне, то побачите, як вона буде густенька. Коржі у нас вичахли. Робимо крем, який будемо пропитувати. Беремо сметану. Я беру трішки більше, ніж стакан, тому що тут у мене 1,5 порції десь. Ну, я думаю, 2, ну, тут 1,5 порції. Сметана. Більше, ніж стакан цукру. І, звісно, збиваємо це все міксером. Такий у нас крем вийшовся. Густий, густий. Ось такий. Думаю, достатньо, щоб не перебити домашню сметану. Все, намазуємо.
Тепер беремо крем, який ми варили. Я показувала крем. Він уже у нас підгус. Бачите, який став шоколадний. Можна було поставити ще в холодильник, він би дуже загус, але я не ставила в холодильник. Він так просто остив. І покриваємо верхній слой. Мадам Надін готовий. Тепер хай пропитається пару годин, а ще краще на ніч. Смачного!